вчора, ще о 8 вечора, що кабінки будуть завезені. Ну, чекаємо. Ну, але бачите, нашою складом комісії було прийнято рішення розпочинати вибори. І оскільки у нас приміщення дозволяє таку дистанцію між людьми зробити, тому було прийнято таке рішення, що ми розпочинаємо. А вже як вирішиться далі, може нам ще підвезуть ці кабінки. Зв'язувалися, але поки ніхто нічого не обіцяє. Всі тільки питають, як ви вийшли з ситуації і чи ви розпочали вибори. Ми просто склали акт, що ми всі одностайно вирішили вибори розпочинати. Тому що, ну, з огляду на те, як ми зараз, от ви бачили, да, організовано, то, ну, можна сказати, що таємниця голосування забезпечена, ну, можливо, не в повній мірі.